Асфальт на цій дорозі можна побачити не завжди. Переважно тут багнюка та болото. А все тому, кажуть місцеві, що деревину з ділянок, розташованих поруч, вивозять з порушенням усіх норм та правил. Транспорт перегружений їздить. І по дорозі, правильно розумієте, трактор, навіть по дорозі тігав у ліс, розумієте, волоком, коли тягнуть. Були звернення вже жителів села у міліцію. Ми за свій рахунок очистили. Найбільше ця проблема турбує місцевих жителів. Вже були неодноразові звернення до різних інстанцій, та поки результату немає. Громадяни зверталися за вирубку лісу і за дорогу, яку вони захаращують болотом із канави, що виноситься на саму дорогу. От. Люди питають, що може з цим зробити. Зовсім поруч з цими ділянками район компактного проживання ромських нацменшин. Тут за день можна побачити не один ліс з дровами. Однак на прохання показати бодай якісь документи на деревину – реакції жодної. Ріжуть, рубають, особливо ось особи ромської національності, нікого не питають, ніхто з ними нічого не робить, собі тягають, ось дорогу нам портять. Постійно засувають нам ось шанси біля дороги, вода вся тече вдоль асфальту. Писали вже заяви по цьому поводу, навіть були до голови районної адміністрації, до голови обласної адміністрації. Обіцяють, щось будуть робити, постійно обіцяють, відписали, що листи направили за належністю до відповідних установ. Звертали жителі села й до голови Великого Березного з проханням допомогти вирішити проблему. Прийшли до мене жителі цього села. Хоч ми не маємо відношення до цієї дороги, але так як ми проводимо процедуру створення територіальної громади, де має війти і той населений пункт до нашої об'єднаної територіальної громади, з проханням знову щось вирішити із тими каналами, які вони, жителі того села, своїми силами почистили, щоб вода не витікала на дорогу, відповідно не руйнувала асфальтне покриття. Звернення були із екологічної інспекції, каже голова селища. Державна екологічна інспекція Закарпатської області просить вас надати інформацію про категорію даних земель, їх приналежність, цільове призначення, фактичне використання та розпорядника даних земель. Ми надали відповідь, що дані земельні ділянки знаходяться за межами населеного пункту Великий Березний. Це землі запасу Великобрезнянської селищної ради. Але розпоряджається цими землями головне управління Держгеокадастру Закарпатської області. Кому належать ці земельні ділянки, місцевим невідомо. Відомо лише те, що їх надали для ведення особистого селянського господарства. На публічній кадастровій карті видно, що таких ділянок розано досить багато. Ці ділянки, в принципі, заліснені, на них ростуть дерева. Яке сільське господарство тут може бути, я не дуже якось собі уявляю. Але по старих картах ці земельні ділянки належать до категорії земель сільськогосподарського призначення, пасовища, сінокоси. Хоча ці карти досить давні, їм кілька десятків років, відповідно, за той час вони вже давно заліснені. Тож зараз очевидно одне – хто здійснює рубку дерев? Законно чи ні – поки питання, на яке місцеві не мають відповіді. Так само невідомо, хто має відповідати за зруйнований автошлях та захаращені узбіччя та канали.